Окупанти продовжують обстрілювати позиції наших захисників у Запорізькій області. Утім, особливих успіхів вони не мають. Українські воїни тримають бій, придушуючи будь-які спроби противника просунутися. До того ж, останнім часом атак стало значно менше, розповідають бійці з ЗСУ. У чому причина? Відповідь у сюжеті з передової, який ми створили спільно з колегами з військового телебачення. Ми знаходимося на передових позиціях на Запорізькому напрямку. Ворог щоденно веде тут нещадні артилерійські обстріли. Хоча хлопці кажуть, що після того, як Збройні сили України поступово знищують склади з боєприпасами росіян, обстрілів стало значно менше. Та наші захисники розуміють, це не привід розслаблятися. Підступності ворога немає меж. Стріляють кожен день, регулярно прилітає якась артилерія. З останніх часів прилітала фосфор. Прямо на позиції прилетіла вже пуста болванка, просто впала. Втім, попри всі злочини з боку рашистів, українські бійці не залишають їм жодного шансу на просування вперед. Залетів самоліт, два тільки що, а улетів один. Боєць із позивним «Циган» зараз на варті, стежить за всіма діями ворога. Зараз спокійно, а буває, що ввечері подарунки літають. Циган каже, населений пункт, звідки він родом, зараз окуповано. Тому питання, чи йти на війну, у чоловіка взагалі не стояло. Дім, моя країна, я тут народився, діти. Сьогодні там, де працюємо, ми більш-менш тихо. Сподіваємося, після численних невдалих атак окупанти починають розуміти, що будь-які їхні загарбницькі наміри будуть перекреслені потужною роботою наших захисників. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».